дорожній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: «Гей, малече, ану-мо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була як чистий сніг. «Мене чекає мати, аби я вчасно встиг», — казав Господь Галина, таке її ім'я. «Ось-ось народить сина, а син її – то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив?» Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знай немало, що таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. «Та це ж його дружина!» — чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він щебу хлопчина просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував як міг. Бо це було чудово, вагітність – добрий знак. Та взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися москва. «Не йди, — вона просила, — бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам». Та він своїй дружині сказав приблизно так: «Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік». Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полонув. Згадав боєць те стрімко, до немовляв сказав: «Ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі щасти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття». На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось протилежний бік. Народжуються ж діти, воєнний час страшний. Та щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці, в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знову.